Сьогодні ми в міській раді, на рахунок громадської ради, прийшли всі активісти міста Умані. Будемо запитувати, чому ці питання. Андрій, чого ви прийшли до громадської ради? Питати до міського голови, так? Ну так. Да. Спитати, чи легітимна наша рада, чи не Зараз легітимна. запитаю. Зараз запитаю. Заходь. Заходьте, що ви тут? Почекайте. А що чекати? Що чекати? Ну почекайте, ну тут є якийсь порядок. Що це ви за безпорядок тут робите? Це не секретар, це модельне агентство. Да. Кастинг проходив. А де у вас той порядок? Бачите, нам не дозволяють зайти. Нам не дозволяють, так. Заходьте тут. Заходимо. Так, Цибрій нам дозволить зайти. Да, знімати. Доброго дня. Добрий день. І вам доброго дня. Доброго дня. Добрий. Добрий. Запросили сюди. Будь ласка, присаджуйтесь. Громадські активісти заходять. Чого ви так далеко? Зайдіть ближче. По карману нічого не брати. Добре. Хто починає? Ми до вас, як представники громадської ради. Ми подали протокол. Наш комітет. Він не оприлюднений. Ми пішли вас запитати. До тієї причини, що відбулося, чому у нашому положенні, звільнити до першого виконавчого комітету, даний протокол не відбувається. Наскільки мені відомо, цей протокол зараз працює один юрист виконавчого комітету Уманської міської ради. Він дасть своє заключення. Він дасть своє заключення, потім... В порядку нашому положенню про громадську раду не передбачено, що якісь там заключення, висновки, експертні... Шановна пані Руслана, документ у нас порядок такий. Ви звертаєтесь в загальний відділ з документами. Ні, ми не звертаємося в загальний відділ. Надходить документ в загальний відділ, скажімо так. Якщо дозволите, не перебувайте мене. Якщо ви не прийшли, будь ласка, слухайте, задали питання. Його розписує міський голова на заступників відповідних, на начальників відділу. Вони працюють тільки після того, з документом вже проходять певні дії. Олександр Володимирович, ми не перший день вже ж носимо ці протоколи. Так. І щоразу ми приходили отримати цей протокол, сказали на електронну пошту, Любов Павлівна ставила візу, і ми його оприлюднили. Ніяких висновків по жодному протоколу, по будь-якому протоколу, по положенню не було, не відбувався. Чому з цим протоколом стало таке питання і що далі нас блокує нашу роботу? Що нам... Я думаю, ви найближчим часом узнаєте відповідь на дане питання. Коли працює юрист нашого комітету. Ми не бачимо положення. Ви хочете сказати, що ми зробили щось там не так, чи що? Тобто... Я нічого не хочу сказати, навіть аналізувати це не хочу. Але ви Оце не моя прерогатива. Ви мене питаєте, ви ж зробили так, не так. Я навіть аналізувати це не хочу. Тому що, мабуть, не маю права. Ми пішли до голови виконавчого комітету, до якого створена громадська рада. Я вам кажу, ви найближчим часом це узнаєте. Цим питанням займається Плотнікова Любов Павлівна. Це питання, якщо... Можете запросити собі Любов Павлівну? Ну, її на час, на жаль, немає на місці. Я тільки що в неї контактував. Олександр, там же ж на протязі цього, по положенню і по такому, там написано на протязі 3 днів. Там нема, такої процедури самої немає. Я з вами погоджуюсь, абсолютно. Тому то стало таке... Можливо, там так і написано. Я положення цієї досконало не вивчав. Якщо там є підрахунок, то значить воно буде робити положення. 4 днів оприлюднюється. Але яке питання ви задали, будь ласка, до Любов Павлівни, вам дасть остаточно вичерпну відповідь. Скажіть, а оцей лист, який був безпосередньо на вас? Це ж на вас писали. Ну, та в загальному відділі запитати, яка доля цього листа, коли на нього буде дана відповідь. Ну, то ж ми вам написали. То прошу, але є відповідна процедура. Ви ж хочете дотриматись процедури? Я також не маю права відходити від процедури. Права немає. А вам що Ще не раз? казали? Вам не надходило такого листу? Ні, я бачив цей лист. То що ви можете про нього сказати? І він зараз в роботі цей лист. Працює над ним. 4 дні. Є відповідна процедура, по-іншому воно бути не може. Якщо ви знаєте чинне законодавство, скільки який термін надається на те, щоб дати відповідь на будь-яке звернення. Ні, в цьому питанні, в нашому питанні найбільший термін, який є взагалі 7 днів. На відповідь, бо це громадська рада при виконкомі, який є виконавчим комітетом Міської ради. Тут не йде закон України про звернення громадян, бо ми ж не громадяни. Як вони громадяни? Громадяни якої Ні, України? я говорю, в даному випадку ми звертаємося як члени громадської ради.
Ну, якщо ви як не звертаєте, значить будете чекати відповіді, нічого не Там законодавства. 3-5 днів найбільше що. От. А через 15 днів, от, по цьому листу теж там ж написано, що на протязі 15 днів, значить, оця відповідь дається про доокупацію. Тобто ви ж даєте розпорядження, не ми і не платники. А це голова виконавчого є розпорядження про доокупування. Ще раз я вам кажу. Відпрацюють заступники, відповідно юридичний відділ відпрацює, дасть своє заключення, будемо діяти тільки в межах чинного законодавства. По-іншому діяти я не буду. Коли Саша подали цю? Ні під тиском, ні під тиском, ні під чим. 23 днів пішло, не тиснуло. 23 Тобто ваші не видані. 23, так? Не видачі вас тиснути на мене. А, ну не збиралися. А як ви можете прокоментувати, тому що ми от, коли бачили який такий бунт чи Не заважаємо? Пані Інно, не заважаємо? бунт заважаємо? таких громадських організацій, які декілька років підряд там входили в громадську раду, її очолювали. І от Ви мене, будь ласка, не питайте про дії певних членів громадської ради. Це громадська рада, яка діє Так. сама по собі, до неї відношення я немає. питаю Якщо вас- вони я вирішили питаю вас, як- вийти, ви мене запитуєте. коли ви були Я вам членом, відповідаю. коли ви були членом громадської ради, оце коли написала звернення про те, що громадські активісти, вони такі хороші, а Юрій Іванович Дмитро хороший, тоді був хороший. І от ви писали такі звернення, тому що постійно ці склади громадської ради, от, якщо інші громадські організації, які щось роблять, ну, не в унісон з тими, які підтримують постійно владні інтереси, як ви можете прокоментувати ваш підпис? Це ви вже щось фантазуєте, пані Руслан. Я не фантазую. Я... Ви фантазуєте. Олександр Володимирович, Так. дивіться, ось це мрій Олександр Володимирович. Можливо. Можливо. Оце звернення. Як ви прокоментуєте це Та звернення? я не хочу її коментувати. Чому? Ну, бо не хочу. Воно стосується того питання, що ви прийшли. Так, воно А я стосується. вважаю, що не Воно стосується. стосується, тому що це одні й ті самі громадські організації. Я не є членом громадської організації будь-якої і Я вам громадської говорю, що організації. ці громадські організації Я вам в кажу, що минулих коментувати роках не постійно. вважаю за доцільне. Ну, бо вам нема що сказати. Дякую. Не хочу Вам мені нема що сказати. говорити по даному приводу. Звісно, ви не будете говорити, бо ви не хочете говорити. Ми не можемо сказати, коли ви писали про підтримку Юрія Івановича Бодрова, про те, що за сприяння Сергія Тулуба, що у вас є, як там, достойний народний депутат Яценко, ви підписуєтеся під даним От хто б зверненням. вже говорив би про Яценка, ми вже мовчали. Про А свого навіщо? депутата і про підтримку А Антона навіщо? Володимировича. А Це навіщо говоримо. ви до Яценка? Ми про це ще дискутуємо. Ні, ну Ви ви задали громадська питання по рада. громадській раді, я вам говорю. Так, ви Відповідь вам хочете остаточно сформувати не перебувайте, будь ласка. Відповідь вам остаточно може дати так, волю Ви хочете сформувати громадську раду. Я не хочу Спутник відповідати Ну, як громадську це ви раду. не хочете? Що вона Ви скаже? хочете сформувати громадську раду отаку, яка Ні, постійно абсолютно ні. підтримувала. Вона сама повинна сформуватися. То вона є, вона діюча. Ну, це ваша думка. То 3 дні є 3 дні, от 3 дні повинні То дати. вже пройшло. 5 років давали, от через що їм прийшли оце? Чому ми так? Я зрозумів, що ви прийшли. А тепер будемо включати. Прийшли мої коментарі, я говорю, вам Ну, то 2 дні. відповідний термін, Стільки ще, чому 2 термін? дні на сайті Давайте не по одному. вірю. Дозволите? Ні? Я хочу знати, чи 2 дні ще потрібно, чи тиждень, чи взагалі не буде відповіді. Ну як це взагалі не буде відповідь? Я вам ще раз говорю, працює відповідні відділи, ви обов'язково отримаєте Ну, відповідь. Є ж Тобто, термін не якийсь. можна. Так порушено 3 дні. От 3 дні Якщо порушено. ви вважаєте, що є порушення якоїсь норми чинного законодавства, ви можете звернутися до суду. Питань нема. Це нормальна практика. Якщо вважаєте, що є порушення. Тепер я з вами говорю. Тепер я з вами вже говорю. До суду ми не можемо зараз звернутися, тому що нема життя. Коли отримаєте ви відповідь, не установлений термін, я вам підказую, у вас є шановні юристи і не один, то ви можете тоді на підставі тої звернення, якщо воно було не термін вам надано, ви можете звернутися до суду. Або давайте відповіді, не хочемо давати. Або так, або... Що- Ні, не ну, діємо, ну що затягувати це- время не Олександр треба. Володимирович, хоч усну Це може ваша дати. думка така. Олександр Володимирович, може хоч усну дайте. Тепер я з вами говорю. Хоч усну якусь дайте якусь Я вам відповідь. говорю, як працюють відділи, я не можу сам від себе давати будь-яку відповідь. Даже Вона усну? не тільки закон. Даже усну якось, не якось. Ну чого ж я повинен вам усно давати? Ну, З не... моєю усною відповіддю ви не підете ні до суду, нікуди. Ви повинні йти з документом. То ми хоч почуємо вашу думку. Моя думка, що повинні діяти всі в нормі тільки в законі. І ви також, шановний. А ми діємо законно. Це ваша суб'єктивна точка зору. То тут не суб'єктивно. 3 дні порушено, от і все. А коли буде відповідь, Ви невідомо. почули, що я говорю? Ви отримаєте ту відповідь. Якщо вважаєте, що у нас порушено, ви маєте повне законне право звернутися до суду. А ви вважаєте, що порушено чи ні? Я вважаю, що все повинно бути в законі. Ні, ну порушено чи ні, якщо Я не пройшло 3 знаю. дні і не надано. Я не знаю. Порушено чи не порушено, я не можу вам сказати.
Ну ви ж самі говорили, що 3 дні там дається, там написано в законі. А ви як вважаєте? Що на Це сайті порушено немає чи ні? цього всього? Я вважаю, що ніхто не має права порушувати закон. Ну, Це а має то закон порушений, якщо 3 дні Треба, має? щоб вивчили відповідні структури. Ну як в законі написано Ви 3 мені дні. вже 5-й раз задаєте одне і те саме. Бо ви не питання. даєте відповіді, ви ухиляєтесь постійно. Ні, не ухиляюся, я вам даю, ви її не чуєте. Чую. Тільки ви не даєте конкретну відповідь. Вам конкретно ставлять питання. От порушений закон? Ще, будь ласка, які питання, я вас прошу. Це уточнення. Вони повинні оприлюднити, а потім розбиратись, правильно чи неправильно. Отак воно повинно бути. А якщо порушено 3 дні, значить грубіше порушення. Значить, треба вам приймати міри до цих плотників і всіх. Буду приймати міри. Якщо буде доведено, що порушує закон, будь-хто, я хочу вам сказати, щоб ви мене розуміли. Заступник мій, чи будь-який громадянин міста Умані, чи службовець державний, якщо буде порушувати закон, я обов'язково перший буду звертатися до суду. Так це я вже робив неодноразово. І подалі буду так само робити. Якщо хтось буде порушувати чинне законодавство. І різниці мені нема. Чи заступник, чи громадський діяч. Значить, будь ласка, вплиньте на свої підлеглих, Обов'язково. щоб вони в ближайші 2 дні чи 9, чи стільки там після порушення дали відповідь, хоч якусь. Обов'язково. От і все. Що... Ні, бо усно- Я вам хочу сказати тільки одне, щоб ви розуміли. Ні я, ні будь-хто в виконавчому комітеті не зацікавлений, щоб громадська рада не була дієва, щоб вона була ліквідована, щоб вона не працювала. Ніхто не хоче, щоб вона була так, як ось пані Парфьонова хоче підвести мене провокаційно до якогось там висновку і ще до мого коментаря, щоб вона була там чи лояльна до влади, чи ще якась. Ні, це повинно бути так, як є в положенні прописано дорадчий орган при виконавчому комітеті Уманської міської ради, який конструктивно буде працювати на благо Уманської громади. Не займатися критиканством, популізмом, лобінюванням чиїхось інтересів. Нема різниці. Чи міського голови, чи громадських діячів, чи половників хасидів, чи ще чиїсь. А вона повинна діяти тільки в законі і допомагати територіальній громаді розвиватися. Оце я вважаю нормально. Якщо є там конструктивна А критика, боротьба з не корупцією, перебувайте, будь ласка. Це це дуже нормально. правильно, щоб воно було. Це було б дуже правильно, щоб воно так було. Я більше скажу, яка б не була громадська рада, я звітував на громадській раді, якщо не помиляюся, на початку цього року. І на подалі буду так робити. Я не ухиляюся від діалогу будь з ким. Так що я зацікавлений, щоб вона була. Тільки, шановний, всі присутні тут. Я хочу, щоб ви також діяли в рамках закону. Бо не пам'ятаю, хто сказав, а сказав, що для друзів все, а для ворогів закон. От всі повинні по закону діяти. І я, і ви, і решта мешканців міста Умані, і громадян України. От я на цьому буду наполягати. Я як голова комісії, я постійно розбиратися. Оцю полеміку не треба. Є порушення 3 дні, пройшло вже 5 чи стільки днів. Ну то звернетесь до суду, я вже 7 Так, разів до- говорю, якщо є до суду. порушення. Якщо воно є. Олександр Володимирович, можна таке питання Так, одне? будь ласка. 2 секунди. Ви пам'ятаєте, колись на громадській раді там чи на громадських інших засіданнях ви обіцяли, що виконком буде там 6 наших чоловік, а 5 ваших. А що сталося? А що має статися? Ну, мали бути якісь від громади, якісь А що не виконком. дієво працює виконком? Ну я не знаю, А ну ви дієво, не читаєте дієво. положення, хто має право запропонувати членів того самого виконавчого комітету? Ну ви як на наші Але збори, не перебивайте мене, будь ласка. ви як на наші збори Ви мене приходили, то ви не інше перебивайте, говорили. будь ласка. Якщо задали питання, майте витримку і повагу, по-перше. Якщо ви почитаєте, то ви будете знати, що тих самих членів виконавчого комітету і заступників міської голови з подання міського голови затверджує сесія міської ради. Порушення хоч би одної норми чинного законодавства. Де, ну скажіть мені, шановний? Ні. Нема жодного. Ну як ви приходили до нас на збори там після Майдану, то ви говорили зовсім інше. І ми Ви якось. маєте в виду, коли було ще до виборів міського голови в 2015 році? Да. Ну, Ну, сказали, що буде більшість на і що, громадськості. може не було так, як я говорив? Ну а хто там з Пройшли громади? вибори. А хто з громади там є? Не є, а Виконком. був. Ну Шановний, був, не а треба є. маніпулювати фактами. А що немає зараз? Ну, бо міський голова бере на себе, по-перше, відповідальність за кожне питання виконавчого комітету раз, і за кожного заступника, персональну відповідальність. І я буду тільки нести відповідальність за тих людей, за кого я довіряю. Я їх подав. Ну, хотілося б, звісно, від громади трохи людей. Хотілося, щоб Ну, і ви відповідальність повністю берете на себе, так? відповідальність абсолютно беру повністю на себе за виконавчий комітет, за дії його і за своїх заступників. Дякую. Ще одне питання. Прошу. Трудове, якщо ви говорите до суду, це процедура, тому що мені треба вивчити ці матеріали, збирати і все проще. Є трудовий У вас є кодекс. низка юристів. Трудовий Чи всі таке трудовий працюють? кодекс, Та він сам юрист. що голова не впливає на трудову дисципліну в колективі. Голова чого? Голова виконкому, що його підлеглий за 3 дні не оприлюднив. Значить, треба вже Ну, службове що? розслідування проводити. Можливо. Якщо буде доведений факт,
То він вже доведений. Це вами доведений. А якщо він буде доведений, Та цей тут же факт не є. треба доводити. Ну 3 дні пройшло і немає. От і все. Що ми тут полізли? Це ж факт. Ми говоримо ні про що на сьогоднішній день. Яку ви бачите громадську раду? От ви бачите Дієву. дієву, Да. хорошо. Я маю про якісний склад. Ну давайте ще будемо говорити, а яке ми бачимо життя через 10 років. Я говорю Це про думка громадську кожної раду. людини. Громадська рада Громадська повинна рада. бути, така як записано в положенні раз. Ну так. Ще я про тому говорив, будь ласка, задали питання, дослухайте відповідь. Я ще раз кажу, що я хочу, щоб вона була дієва, щоб це був конструктивний орган, який буде допомагати, контролювати, коли треба. Як він дорадчий, то навіть буде радити тому самому виконавчому комітеті діяти в нормах чинного законодавства. Громадські Так. ради сприяти реалізації громадянами України своєї реалізації у політиці держави, здійснювати контроль за органами влади, при яких вони створюються, і сприяти врахуванню органів, при якому створюються, громадської думки. Контроль, а не сприяння, І не тільки корупції і контроль. шахрайству. Ну це ж ви ствердите І не тільки контроль. здійснення громадського контролю за діяльністю органів. Так. Після того, як ми можемо зробити контроль, ми можемо вже щось, так сказати, висловити свою думку і те, що брати врахування. І ви кажете, що ми маємо тільки робити те, що треба в виконавчому комітеті, це вже не контроль. Ні, це ви вже... кажете, я так не кажу. І не треба маніпулювати, Ну перекручувати хорошо, слова. давайте Не я так хорошо. зрозуміла. Я хочу, щоб Я вибачаю. Я хочу, щоб громадська рада, ні, я зрозумів все добре. Я хочу, щоб громадська рада діяла тільки так, як записано в положенні. Так. І не виступала, а не лобіювала вузькі інтереси будь-якої там окремої спільноти. А якої спільноти? Ну ви ж Хотів, щоб це було. Олександр Володимирович, ви ж говорите якоїсь спільноти. Говоріть Я хотів би, щоб конкретно там- якісь фамілії. Я хотів би, щоб були лобіювання інтересів всіх без винятку мешканців міста Умані. Це було б добре. От я хочу, щоб вона була така. Олександр Володимирович, ви опять лукавите. От вам Руслана дала ту бумажку, Дуже дала. суб'єктивна точка Подождіть, зору. ви вислухайте, не перебивайте мене, я трошки старший вас. Вона Руслана ту бумажку дала, де ваш підпис стоїть, де ви лобували інтереси цього міського голови Бодрова і Турба, який зараз біга. А тепер ви заставляєте, щоб цю громадська рада лобіювала ваші інтереси від Ткаченка, я так розумію? Та боронь Бог. Ні, ну блін, то ви нас вчите цьому, ви сьоткаєте. Ви не говорите неправду і на сьогоднішній день займаєтесь маніпуляцією. На сьогоднішній день, ну, мене не перебувайте. ну, бумажка Я поки ось. старший вас, ви прийшли і я говорю, ви слухаєте. Ви будете говорити, я буду слухати, питань немає. Але я вам говорю, що повинні діяти тільки згідно чинного законодавства. По-другому ніяк. І ви, і я, і всі присутні тільки так. Якщо є інші факти, будь ласка, до суду. Тобто Ну ті добре, громадські дивіться, ради- хорошо, дивіться, ви говорите діяти згідно чинного Так, законодавства. тільки так. Це однозначно, але ж вам, і я думаю, ви погодитесь, і всім нам, громадянам України, відомо, що силові структури, правоохоронні органи, такі як прокуратура, поліція, вони не працюють. Бо з приводу, наприклад, порушень вас, як міського голови чи виконавчого комітету, взагалі людей, чиновників, які в нас є, тут дуже багато є заяв в прокуратурі вже місяцями. Розумієте, вже годами. І воно не розслідується. Розумієте? І ви коли кажете, звертайтеся до суду, ви прекрасно знаєте, що все воно під сукно лягає. На вас скільки заяв є? Багато. Чого вони не рухаються? Нема. Ні да, ні, взагалі ніякої відповіді. Тобто порушення чи злочини, все інше, воно покривається правоохоронними органами на сьогоднішній день. Розумієте? Але це на сьогоднішній день ми хочемо вказати. І громадська рада на це вказує. Ну, так зробили, що вирішили її там розпустити громадську організацію. Ну, але хто там пішов? Ті, що ніколи і не виступали проти влади, як тут було підкреслено, ясна справа. Ті активісти, які боролися за права людей і свобод, так вони будуть боротися. Це Я просто Олександр 100%. Володимирович хотів сказати, що та Ну, громадська рада, в яку він входив, вона була дуже добра до влади, хороша. Він хоче, щоб зараз при його виконавчому комітеті така ж була влада. Так? ну, Це є ваша таке. суб'єктивна Ну точка зору. я читаю те, що ви підписали. Пані нашу Руслана, можливо, вам щось місію. наснилося. Можливо, ви були б непоганий режисер фантастичних фільмів, якихось А чи ви ще в ньому була щось. актор. Можливо. А ви були Казки